Міри вимірювання. Частина третя. Квадратний метр. Square meter. Квадратний метр. Square meter. Гектар. Hectare. Гектар. Hectare. Літер. Liter. Літер. Liter. Градус. Degree. Градус. Degree. Вольт. Volt. Вольт. Volt. Ампер. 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 Кінська сила. Horsepower. Кінська сила. Horsepower. Ярд. Yard. Ярд. Yard. Кількість. Quantity. Кількість. Quantity. Трохи. A little bit. Трохи. A little bit.